Подивитися, як виглядали українські військові формування 20-21 століття можна у Тернополі на вулиці Медовій, 5. Там діє музей національно-визвольної боротьби Тернопільщини. Директором закладу є Євген Філь, який розповів, що в музеї функціонують дві виставкових зали. Виставочний зал – це розміщення українське військове формування 20-21 століття. Це мається на увазі січові стрільці, армія УНР, Галицька армія, Українська повстанська армія, українці, які служили німецька армія, це дивізія Галичина. Це виходить в залі, де проходить постійна виставка. Бо ті виставки ми змінюємо до відповідних дат. Тернопільщина багата на історичні події. Тому надзвичайно важливо створювати середовище, де б ця історія оживала, наголошує Володимир Боліщук. Перший заступник голови Тернопільської обласної ради підкреслює, керівництво та працівники музею прикладають чимало зусиль, щоб заклад розвивався. Наша Тернопільщина дуже край історичний, край боротьби. Має дуже славну історію. Наша Тернопільщина має дуже багато героїв різних часів, і тому завдання нашої каденції, цієї обласної ради – зробити дуже такий професійний, хороший музей. Сьогодні у музеї працюють над тим, щоб зібрати повну колекцію військових формувань, що діяли на території області в різні часи.